Слава Україні, слава силам оборони і смерть ворогам. Мене звати Фахрудін Шарафмал. На зв'язку зі мною традиційно Андрій Вігірінський. І розпочинаємо наш інформаційний тиждень із новими новинами для вас. Андрію, радий тебе бачити. Навзаємі, Фаріда, привіт. Сьогодні говоримо про КНДР, сьогодні говоримо про Росію, про зв'язок між ними. Стало відомо, що від південно-корейського інформаційного видання Yonhap про те, що з Росії до КНДР вирушили спеціалісти, які мають допомогти КНДРівським спеціалістам із їхньою космічною програмою. І в першу чергу вони планують вивести космічний супутник на орбіту Землі. І це не лише розвиток космічної програми КНДР, але і загроза безпекова для інших держав. Чи можна із цим щось робити, чи можна цьому протидіяти, зважаючи на те, що санкції своєї справи, грубо кажучи, не зробили? Ну, давай зрозуміємо для початку, тобто, як змінилися відносини, ну, скажімо, Корейської Народно-Демократичної Республіки і Російської Федерації. Да? І це розуміння, воно, власне кажучи, дасть нам, напевно, бачення того, чи можна це змінити чи ні. Корея станом на сьогодні, крім, ну, традиційного для них, скажімо, союзника і партнера, від якого вони залежали максимально, да, від Китаю, у них з'явився ще один покровитель чи ще один патрон, який теж від них трошки залежить. Тобто це Російська Федерація. В даному випадку, коли в тебе вже дві серйозні країни, дві великі країни, з якими ти можеш балансувати свій зовнішній контур зовнішньої політики, і одна з них, власне кажучи, від тебе зараз трошки не те, щоб залежить, але ви потребуєте один одного, да? Це Російська Федерація, ти, відповідно, маєш можливість санкційні механізми чи санкційні інструменти при наявності двох таких країн поруч з собою, ну, до певної міри обходити. Плюс ці країни, крім фінансової підтримки, надають тобі ще й політичні, до певної міри, підтримку. Тут нещодавне голосування, скажімо, в Організації Об'єднаних Націй за, скажімо, питання, які стосуються моніторингу дотримання санкційного механізму Північної Кореї, Російською Федерацією було заблоковано, на нього було накладено вето. Хоча раніше Російська Федерація, ну, раніше мається на увазі там 10 років тому, там, напевно, 15 років тому, спокійно підтримувала відповідні резолюції, голосувала там і так далі, і тому подібне. Що змінилось? Степінь взаємовідносин між країнами. І в цій степені взаємовідносин між країнами Російська Федерація, крім фінансового ресурсу, про нього ми зараз поговоримо, да, вона надає в тому числі і політичну підтримку, скажімо, правлінню Кіну. А тепер йдемо далі. Чи можна якимось чином вплинути санкціями на відповідний механізм? Якщо ми говоримо, ну, не з точки зору рожевих окулярів, а фактичної дійсності, при наявності двох партнерів, такими, якими є Китай і Російська Федерація, відповідь на це питання негативна. На що можна було б вплинути, якщо ми говорили про якусь іншу країну? На фінансову систему, на товарообіг, на, допустимо, постачання критичних матеріалів. Але цього всього в Північній Кореї так немає. Ну, тому що вона системно протягом декількох десятиліть знаходилася під санкціями Організації Об'єднаних Націй. І незважаючи на це, всі зусилля корейського народу були направлені, ну, відповідно до заповітів їхніх кормчих, да, на те, щоб розбудовувати військово-промисловий комплекс як запоруку безпеки, ну, скажімо, частини півострова, да, тому що це ж не весь власне корейський півострів. Тепер ми повинні зрозуміти, що помінялося в самому Пхеньяні. Виступаючи, по-моєму, на Новий рік, Кім Чен Ын висловився за те, що вони відмовляються від політики об'єднання Кореї. Тобто, якщо раніше, ну, в різні етапи, в різні періоди між Північною і Південною Кореєю була спільна комунікація, вони навіть якісь фільми знімали один про одного, і, власне кажучи, так чи інакше, і одна і інша країна були налаштовані на те, щоб з часом об'єднання відбулося, режим Кіма в цьому році виголосив промову, в якій фактично від цієї цілі чи цього завдання відмовився. Як наслідок, є сприйняття того, що режим Кіма хоче міжнародного визнання в довгостроковій перспективі фактичної наявності в Північній Кореї ядерної зброї. Після цього визнання пом'якшення санкцій. І після пом'якшення санкцій, ну, тобто, можливість самостійно урядувати з правоприємністю своєю країною. Ну, але вже без санкцій, чи в режимі більш м'якому. Тепер, що потрібно для того, щоб твою країну визнали? Ну, очевидно, він в своїй тактиці, в своїй риториці пішов шляхом мілітаризації. Це ні для кого не секрет. Не? Пушки, снаряди, ракети, балістичні ракети, випробування ракет, ядерні випробування. Північна Корея фактично
єдина країна, яка за останніх 18 років провела, по-моєму, близько 10 ядерних випробувань. Чого насправді ну, не дозволяють собі будь-які інші країни. Да, за що її там засуджують і так далі, і тому подібне. В чому проблема з точки зору безпеки Північної Кореї? Вони досі працюють ну, дідівськими методами розвідки. Тобто, якщо ви вибудовуєте в країні відчуття страху постійно пов'язаного з тим, що вороги наступають, чи ми знаходимося в стані війни, і, допустимо, там всі гармати ну, націлені на Сеул, да, то вам так чи інакше потрібна розвідувальна інформація. Ви не можете забезпечувати себе виключно там засобами візуального спостереження чи роботою агентів десь в тилу чи за кордоном. Хоча це теж є певний елемент ефективної розвідки, але тим не менше, якщо спрощувати, супутників вам не надають. Да? Ну, вас немає, ну, ніхто офіційно вам не буде передавати розвідувальну інформацію, ну і, власне кажучи, неофіційно так само цього робити особливого бажання немає ні та ж сама Росія, ні та ж сама, ні той самий Китай. Відповідно, ви після того, як ви сформували в себе ядерне озброєння, після того, як ви плюс-мінус ефективно випробовували міжконтинентальні балістичні ракети, ракетоносії, у вас виникає питання для забезпечення безпеки, це питання розвідки. І тут так от, ну, звісно, самостійно ви це питання не вирішили, ну, або, верніше, якщо б і вирішили, то це б тривало десятиліттями. І тут виникає ситуація, про яку до вас звертається країна, в якої плюс-мінус ну, з космосом є якась історія взаємовідносин, в даному випадку Російська Федерація. І вона просить у вас ну, про постачання чи снарядів просто в неймовірній кількості, чи, допустимо, окремих видів там, балістичних ракет, які ви готові надати. Ви готові надати не лише за фінансову нагороду, але враховуючи становище того, хто просить, ви розумієте, що ви можете попросити трошки більше, а саме питання, які стосуються технологій. І за таких умов, ну, насправді, треба теж віддати належне і зрозуміло, що інформація, яка стосується співпраці інженерів і конструкторів російських підприємств з підприємствами і суб'єктами в Північній Кореї, вона теж не може бути підтверджена якимось чином офіційно. Тобто це все рівно чутки або злита інформація через, допустимо, органи розвідки Південної Кореї. Вони зазвичай мають властивість готувати певний звіт і потім цим звітом ділитися зі світом, а світ уже розноситься як новини з інсайдерських там джерел і так далі. Ну, але так чи інакше, в Північної Кореї все ВВП, яке не можна порахувати фактологічно, але плюс-мінус за різними оцінками, це річний ВВП в розмірі приблизно там 20-22-24 мільярда доларів. Снарядів Росії ну, було продано плюс-мінус на 20% валового внутрішнього продукту. Ну, в залежності від ціни, в залежності від того, хто яку цифру називає, тому що ніхто твердих контрактів немає. Бачив я оцінки від 3 до 6 мільярдів, тобто в різних виданнях. Тому і розльот, власне кажучи, в оцінці такий. Ну, коли в тебе фінансового ресурсу в країні стає як мінімум на 20% більше, яким ти можеш розпоряджатися, а плюс співпраця стає системною, в тебе з'являється ну, дурний ресурс при низькій рівні оплати праці, який ти можеш використати на, скажімо, випробування, на роботу і, відповідно, реалізувати той проект, якого тобі не вистачає для національної безпеки. А паралельно, спілкуючись з Росією, кажеш, ну дивіться, ми вас не про все просимо, але от гроші грошима, ну того, що ми ж постачаємо, нам би ще от якось ви там, щоб трохи помогли з цією ситуацією, яка стосується супутника. І вони один супутник вже ж випустили, ну їм вдалося здійснити пуск. В листопаді, здається, минулого року перший супутник полетів. По-моєму, він не функціонує, ну принаймні, знову ж таки, з тої інформації, яка є в просторі інформаційному, ну чи функціонує неналежним чином. Відповідно, є необхідність цю групу супутників, принаймні, вздовж своєї території і вздовж території, де ти очікуєш загрозу, як мінімум посилити. Ну і раз в тебе з'являється клієнт, той клієнт, який знає, як посилити, він ще плюс-мінус від тебе залежний, ти банкуєш, ну ти починаєш використовувати ситуацію так, щоб ну, вона зіграла тобі на користь не лише фінансово, але і довгостроково. Іран продемонстрував, що Росія готова в обмін на реалізацію чи постачання того, що для неї є, складає стратегічний інтерес чи ключову потребу в короткостроковій перспективі, ділитися технологічними рішеннями. Крім того, що з Іраном розраховували золотом, ну, по-різному говорять, поки що ми ще цього не бачили, але питання, які з точки зору технологій передавала чи забезпечувала Російська Федерація для Ірану, це питання, які стосуються ну, винищувачів, ну тут
складніше, поки що немає підтвердження. А головне – це система протиракетної і протиповітряної оборони, яких в Ірану не вистачає. Тому, коли ми говоримо про те, що співпрацюють схожого характеру режими, де в одного із режимів, власне кажучи, грошей дуже багато, плюс є власний ВПК і технологічний розвиток, в інших режимів грошей трошки мало і технологічно вони розвинуті, але не у всіх нішах, вони намагаються компенсовувати для себе відповідні, скажімо, прогалини, які в них існують. Чи можна на це знову ж таки вплинути? Об'єктивності заради, на це можна вплинути тоді, коли буде досягнута певного рівня порозуміння на рівні відносин, скажімо, твоїх країн-донорів, да? Чи країн-спонсорів, чи країн, за рахунок яких ти виживаєш. Да? Тобто це домовленості між Південною Кореєю, Японією, які з Філіппінами, які страждають, які визнають як загрозу, яка походить від Північної Кореї, з, допустимо, Китаєм і Російською Федерацією в питаннях, які стосуються Південно-Китайського моря. Ми максимально далеко від цієї точки, хоча на вихідних була зустріч, і це теж важливий момент, який потрібно, напевно, якось підсвічувати для тих, хто цікавиться міжнародною політикою, що попри те, що Південна Корея і Японія є стратегічними союзниками Сполучених Штатів в Азіатсько-Тихоокеанському регіоні, і вони фактично розглядаються як фронтир, який буде протистояти Китаю, на вихідних відбулася зустріч на рівні міністрів закордонних справ саме цих трьох країн. Тобто Китай, Японія, Південна Корея, вони намагаються культурний, економічний простір впорядкувати і мінімізувати ризики безпосередньої конфронтації між собою. Хоча, напевно, частині наших оглядачів міжнародних мало би здаватися, що це дружба і ворожнеча назавжди. Хоча такі дані не можуть бути прийняті як достовірні для аналізу, тому що Китай і для однієї країни, і для Японії, і для Південної Кореї є ключовим торгово-економічним партнером. Плюс є ще один момент, той момент, який стосується спільної позиції Китаю і спільної позиції Російської Федерації по Північній Кореї. В спільній заяві, яку ми з тобою аналізували, і глядачі мали можливість частину цього документа прослухати в наших попередніх з тобою ефірах, хто не мав, маєте можливість пролистати і подивитись. Вони знайшли відображення питання, які стосуються Північної Кореї, фактично апелюючи чи вибудовуючи свою позицію по відношенню до країн Заходу. І вони назвали дії Сполучених Штатів і інших країн ліберально-демократичного табору такими, що є конфронтаційними по відношенню до режиму Кіма. Складно, звісно, зрозуміти, в чому тут ця конфронтація полягає, тому що ракетні випробування і ядерні випробування начебто не Південна Корея проводить. Але тим не менше, така оцінка була дана. Відповідно, в цій оцінці зашито і те, що довгостроково вони не розглядають Північну Корею як суб'єкта, по відношенню до якого вони будуть вчиняти якісь дискримінаційні дії. Тому припинити, обмежити цю співпрацю навряд чи можливо. Крім варіантів, які, знову ж таки, будуть схожі на пом'якшення відносин і порозуміння з Російською Федерацією. Російська Федерація, власне кажучи, не так, щоб сильно свариться з Північною Кореєю, але поступово знижує рівень взаємодії, і цей рівень взаємодії переходить з ВПК, грубо кажучи, в придбання текстилю і так далі, і тому подібне. В такому ракурсі це пом'якшення можливе. Але мені здається, що тренд заданий зовсім інший, і заклики чи перешкоджання, вони на сьогодні не на горизонті. Північна Корея потрібна і Китаю, і Росії, і вона виконує свою певну роль в Азіатсько-Тихоокеанському регіоні, яка, власне кажучи, їх влаштовує. Що якщо не можете обмежити це ніяк, наприклад, за допомогою санкційного тиску, залишається ще з доступних опцій для цивілізованого світу, це заклики про порушення, наприклад, запуск космічного цього супутника на орбіту Землі, виведення, точніше, його на орбіту Землі, це назвали порушенням міжнародної резолюції Організації Об'єднаних Націй про заборону на використання запуску супутників шляхом використання для цього балістичних ракет. Очевидно, що КНДР до цього не дослухається, тому що їм абсолютно байдуже. Ми розуміємо, що санкційно країну, яка весь час живе під санкціями, ти додатково якось не обмежиш, не обтяжиш, і виходить, є Китай. Очевидно, він в курсі зближення, наприклад, співпраці з росіянами, чи в космічній сфері, чи в сфері оборонно-промислового комплексу, і так далі. Але, як ти вже сказав, в Китаї є теж свої інтереси, наприклад, в регіоні, і він, виходить, балансує.
Чи Китай і надалі буде залишатися цим балансиром, який не дасть ситуації ні покращитися для одних, ні погіршитися для інших? Розумієш, тут у нас є до певної міри таке хибне переконання, що от оця залежність, да, це означає підручність. Типу, от куди Китай подув, туди ким, власне, похитнувся. Насправді для тих людей ми, ну, напевно, мало часу приділяємо, тому що, ну, це об'єктивності заради, ну, напевно, має свої передумови і свої причини. Але ми занадто мало часу приділяємо для того, щоб зрозуміти, що Північна Корея, попри те, що здається, що це країна там просто за залізною завісою, яка живе в постійному рабстві і в ідолопоклонстві режиму Кіма, що вона не має якихось економічних зв'язків. Ті люди, які досліджують ці процеси, да, ну, в Росії, очевидно, людей, які досліджують значно більше, в Південній Кореї їх теж багато, але ми, ну, не так, щоб сильно південнокорейців вмикали. Ну, вони говорять про те, що режим виживання, в якому існує, ну, фактично Північна Корея вже добрих так років 60-70, він, ну, загартував хорошу групу міжнародних дипломатів. Тобто вони насправді вміють працювати в сфері зовнішньої політики. І, допустимо, коли відбувалося вбивство, ну, сьогоднішнього керівника Північної Кореї, ну, брата керівника Північної Кореї, теж Кіма, тільки просто, ну, жившого на території Китаю, а потім там такого, що переміщався в Азіатсько-Тихоокеанському регіоні, то Китай був проти. Але Північна Корея, ну, фактично це вбивство реалізувала. Тобто ці відносини є. Ці відносини є з Китаєм. Ці відносини багато в чому передбачають і можливість там поїздок громадян, ну, корейців на територію Китаю для заробляння коштів, повернення їх на територію. Там вони ж повертаються, вони ж не тікають. Є такі, що тікають, є такі, що не тікають, є такі, що повертаються і продовжують свій власний бізнес на територію Північної Кореї. Китай, звісно, ну, скажімо, має вплив торгово-економічний і так далі, але він не абсолютний. Типу, що хочу, і от завтра ви, будь ласка, переверніться з ніг на голову. Бо Корея завжди славилась тим, чи розумілась з точки зору дипломатії тим північним, та, що вона мала властивість, розуміючи, ну, негативні наслідки повної залежності від одного сюзерена, та, чи від одного, допустимо, партнера, завжди балансувати чи знаходити компроміси в політиці. Вони навіть ліберальні реформи починали реалізовувати десь років 10 тому, ну, і було плюс-мінус доволі успішним, але потім дуже швидко їх звернули. Просто через те, що режиму це перестало бути потрібним всередині країни. Зараз з'явилась Росія, ну, чудово, є два суб'єкти. Ну, а відповідно, з точки зору дипломатії і з точки зору там їхньої особистої самостійної політики, вони розуміють, яким чином працювати з Китаєм так, щоб Китай не втратив до них інтерес, а він історично цей інтерес не втратить до них. І водночас провадити плюс-мінус самостійну політику. Тому, насправді, ну, Китай буде, він Китай бачить, очевидно, розуміє. Ми, знову ж таки, ми маємо певні міфи, які створені в нашому інформаційному просторі, такі конспірологічні, да, що постачання озброєнь з Північної Кореї до Росії – це є форма такого шельмування, да, чи приховування постачання, насправді, озброєння Китаєм. Тобто Китай використовує свої проксі, такі як Північна Корея, для допомоги Росії, от, відповідно, щоб до нього не було ніяких претензій. Ну, але в Північної Кореї власний ВПК є. І цей власний ВПК, він, ну, налаштований якраз на ті старі зразки озброєнь, які сьогодні є ефективними на полі бою. 152 мм снаряди, ну, це якраз те, чого кількісно не вистачає там на полі бою і російським збройним силам, да, і, відповідно, ну, про нас ми, ну, в цьому ракурсі не говоримо, тому що навряд чи Північна Корея нам би постачала. Хоча, з іншої сторони. Якщо включити не офіційні дипломатичні канали, а контрабандитські дипломатичні канали, да, чи, допустимо, піти по темній стороні ринкової економіки, який називається там, да, сірий і чорний ринок озброєнь, то я думаю, що в цілому можна було би придбати і для себе якихось снарядів Північній Кореї, але на інших етапах війни. Не так, щоб зараз. Тому, ну, Китай не буде впливати на те, що для нього не носить критичної якоїсь небезпеки. Для чого йому впливати на політику Північної Кореї? Тим паче, якщо він усвідомлює, що він готується до протистояння, допустимо, в Азіатсько-Тихоокеанському регіоні з Сполученими Штатами, Сполучені Штати в цьому регіоні покладаються на Австралію, Філіппіни,
Південну Корею і Японію, ну, плюс ще Великобританію. І ці країни фактично на чолі з Сполученими Штатами створюють для нього пояс загрози. Так йому в рамках цього поясу загрози теж, начебто, Північна Корея нічим не заважає. Вона, навпаки, для нього є ідеологічно більш близькою, зрозумілою і такою, яку можна буде використати як союзника. Наряду з тим, що зараз у нього вже відповідно до спільної заяви Сі і Путіна, які вони підписали, суб'єктом, який буде сприяти захисту територіальних інтересів і суверенітету Китаю в Південно-Китайському морі, є тепер ще й Росія. Тому насправді немає інструментів, крім обурення. Ну, тобто санкції ще додаткові ввести, ну так. Це навіть не смішно. Да? Ця країна знаходиться під тотальною блокадою. Ну, накласти санкції на російські підприємства. Ну, підприємства ВПК в Росії, по-моєму, і так знаходяться теж під санкціями. А відповідно, цей механізм санкційний, він не є абсолютним. Тобто ви не можете, якщо 3 чи 4 країни об'єднаються, і ці 3 чи 4 країни будуть доволі з потужними економіками, вони об'єднаються в спільних інтересах і в спільних наукових розробках, ну, і будуть ігнорувати санкції, ви на них не вплинуть. Тому, власне кажучи, ну, в цьому поясі, да, який складається із 3 країн, Північної Кореї, Сполучених Штатів, Північної Кореї, Китаю і Росії, під санкціями практично всі. Ну, крім Китаю. І то... Це таке питання, да? чи будуть радикально на Китай накладати санкції, в тому числі з розумінням того, що він може симетрично відповісти. От, власне кажучи, все. Тому цей світ уже, ну, перестає бути таким ж абсолютним з позиції. У нас є фінансова система, ну, там Visa, MasterCard, у нас є банки, які проводять операції в доларі, і відповідно ви всі від нас залежите. Ну, ситуація виглядає так, що такими кроками, скоріше, можна стимулювати розвиток альтернативної фінансової системи, які, до речі, ну і фінансової системи, системи страхування, які, до речі, очікується, що буде анонсований і гучно представлений. По-моєму, в Казані там буде в Російській Федерації черговий з'їзд БРІКС в поточному році, а там будуть вже альтернативні майданчики і альтернативні інструменти, ну, запропоновані тим країнам, хто не розділяє цінності демократичного світу. Знаєш, мені здається, що це реально найкоротша тема, хоча найбільш вичерпна, про яку ми коли-небудь говорили за весь час, що ми проводимо ці розмови. Тому що зараз, як мені видається, ми просто спостерігаємо за тим, як міжнародна спільнота спостерігає за формуванням не те, щоб вісі зла, але за налагодженням зв'язків між двома диктатурами, чи навіть трьома диктатурами і авторитарними режимами. Чи це може вилитися в щось зле? Ну, скоріш за все, так. Історія нам каже, що нічого доброго з того не буває. Але чи можна цьому протидіяти? Ні. Отут я от єдиний штрих просто внесу. У нас, ну, зрозуміло, європоцентричне і американоцентричне сприйняття світу, коли ми говоримо про міжнародну спільноту. Ну, ми ще іноді любимо додавати такі історії, там, цивілізований світ. Ну, і воно трошки звучить принизливо по відношенню до інших суб'єктів міжнародної політики. Чи, допустимо, ми по відношенню до Центральноазіатських республік, яких запрошуємо на конференцію з питань безпеки в Швейцарію, допускаємо такі висловлювання, там, ви боїтесь, страх, ви там не суб'єктні, да, це форма впливу на вас і так далі. Ну, ні одна країна, не то, що їй не імпонують висловлювання, да, пов'язані з тим, що вона якась не зовсім повноцінна, воно не наближає вас один до одного, м'яко кажучи. Да. І того, якщо ми подивимося трошки ширше на світ, да, то зі 192 країн в Організації Об'єднаних Націй, так, щоб, типу, прям всі цивілізовані, то вроді начебто не скажеш. В кращому випадку, ну, грубо кажучи, можна віднести до тих, бо цивілізовані – це в нашому розумінні ті, хто підтримують Україну. Ну, і ті, хто, відповідно, визнають Російську Федерацію країною, яка здійснила збройну агресію і застосовують механізми санкцій. Ну, бо, знаєш, визнавати несправедливість – це одна історія, мати торгово-економічні відносини – це, виявляється, друга історія, а проявляється в конкретних діях. Ви маєте відносини торгово-економічні чи запровадили санкції? Якщо запровадили санкції, то ви на стороні світової спільноти прогресивної. Ну, так, там 50 країн не назбирається серед тих, які санкції запровадили. І виходить тоді, що, а куди ділися інших 140 країн? Вони що, всі не цивілізовані? Ні, вони мають свої інтереси. І насправді, от за зміною світового порядку на, скажімо,
мультиполярний. Да? Спостерігають оцих 40 країн, умовно, да? Які розділяють цінності демократичного світу, і вони, можливо, є плюс-мінус там, еталонними демократіями за оцінками різноманітних інститутів. А всі решта формують якраз цей новий порядок, в якому їхня роль покращується. Ну, вона стає трошки іншою, вони можуть орієнтуватися на інший центр, і це не означає, що їх ці зміни не влаштовують. І вони навпаки можуть дивитися на ці зміни як на позитив. Да, бо вони відчували себе там. Ну от, ладно, ще є хвилина. Ситуація, допустимо, яка на вихідних підсвічувалась, ну, знову ж таки, не всіма. Це історія про якусь заправну станцію в Червоному морі з дозволу Судану, яку буде будувати Російська Федерація. Якщо подивитись на то Червоне море і на те, що відбувається в Судані, ти не зовсім не до кінця розумієш, а що ж це за така АЗС, за яку Росія готова Судану і зброю постачати, і фінансові ресурси, і так далі. А якщо подивитися на Червоне море як на логістичний маршрут, який має фактично дві протоки, і через які проходить, власне кажучи, товарообіг, який в тому числі прямує в країни Європейського Союзу, то це в тебе геополітична карта. І якщо ти там не АЗС поставиш, а плюс-мінус якусь маленьку військову базу, маленьку, а через дорогу в тебе ще саудити, а трошки вище в тебе, ну, Ємен і хусити, і, власне кажучи, ти начебто транспортну артерію починаєш контролювати. Тому от ці розставляння фігур, чи, допустимо, формування певних союзів, альянсів, да, які не потребують якихось там неймовірних програм реформ, пов'язаних з інклюзивним соціумом, ЛГБТ плюс спільнотою, з одностатевими шлюбами і, скажімо, антикорупційною інфраструктурою, це повістка, яка плюс-мінус охоплює нашу свідомість і свідомість там 40 країн, які нас підтримують. А для всіх решта, типу, вони живуть в зовсім іншому світі, інших цінностей, і вони послуговуються власними інтересами. Тому світ дійсно змінюється, але сказати про те, що от він просто змінюється від того, до якого ми привикли думати, що він усталений. Можливо, через 30 років, там, чи через 20 років, той світ, в якому будемо жити, він буде для нових поколінь виглядати, ну, максимально зрозумілим і максимально стабільним. І вони не розумітимуть, типу, що таке, що це холодна війна була одна, якась там в минулому столітті зараз, а потім був якийсь американоцентричний світ. Та ні, нормально живемо. Тобто, ну, історія, вона динамічна, да? І світ, ну, не завжди з Сполученими Штатами на чолі планети існував. Ну, принаймні, 100 років тому точно не існував. Так чи інакше, розгрібати це все доводиться поки що нам. Ну, да. Тому, на жаль, лопати в руки і погнали, як то кажуть. Андрій, я тобі дуже дякую за розмову, дякую, що долучився. З глядачами надовго, сподіваюся, не прощаємося і побачимося вже в наступних ефірах.